Усім терміново надо подкачаться, запевняє джиган шанувальників. Такою є головна ідея одноіменної пісні співака. Артист, котрий вільний час переважно проводить у тренажерному залі, вирішив розповісти про свої досягнення за допомогою музики. Він написав танцювальний трек, який гордо назвав гімном здорового способу життя. Днями в Санкт-Петербурзі відбулося знімання кліпу, сценарій до якого написав теж сам джиган. У відео він констатує, що тренування зовсім не марнування часу, а навпаки, досить цікавий процес. За штанги і гантелі взялися водії, будівельники і навіть офіціантки. Окрім цього, творча група встановила неофіційний рекорд із кількості м'язистих тіл на одну секунду ефірного часу. Режисери кліпу зібрали на знімальному майданчику найяскравіших зірок російського і європейського бодібілдингу. У кадрі можна побачити абсолютного чемпіона Арнольд Класік Європа, Олександра Кодзоєва та абсолютну чемпіонку світу з фітнес-бікіні Оксану Марковецьку. Прем'єра відео джигана на пісню «Надо подкачаться» відбудеться всередині лютого.